Україна та НАТО започаткували свої відносини у 1991 році, коли після здобуття незалежності Україна приєдналася до Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Зараз Рада Євроатлантичного партнерства. Україна першою серед співдружності незалежних держав приєдналася до програми НАТО «Партнерство заради миру» у 1994 році. У 1997 році Україна та НАТО підписали Хартію про особливе партнерство та започаткували комісію «Україна-НАТО». Важливим інструментом здійснення реформ в Україні є річні національні програми під егідою комісії «Україна-НАТО», які розробляються з 2009 року. Річні національні програми затверджуються президентом України. Внаслідок російсько-українського конфлікту НАТО розширила підтримку, що надається Україні, у галузі розвитку потенціалу і розбудови спроможностей. Після Варшавського саміту НАТО у липні 2016 року практична допомога Україні з боку НАТО надається у вигляді комплексного пакету допомоги. 12 червня 2020 року Україна отримала статус партнера НАТО із розширеними можливостями. Сьогодні Україна є країною-партнером НАТО, яка брала участь у всіх основних операціях і місіях під егідою НАТО. Після рішення Альянсу щодо згортання операції «Рішуча підтримка» в Афганістані, український національний контингент був передислокований з Афганістану в червні 2021 року. На даному етапі український національний контингент виконує завдання у складі місії багатонаціональних сил НАТО у Косово. З 2010 року підрозділи Збройних сил України постійно перебувають на чергуванні у складі сил реагування НАТО. Наразі Україна працює над приєднанням до участі в місії НАТО в Іраку та операції НАТО «Морський охоронець». Україна бере активну участь у міжнародних навчаннях з реагування на катастрофи, що проводяться під егідою НАТО. Україна має чітко визначений курс євроатлантичної інтеграції, що закріплений в Конституції нашої держави. У вересні 2020 року президент України затвердив нову стратегію національної безпеки України, яка передбачає розвиток особливого партнерства з НАТО з метою членства в Альянсі.